Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я і ведучий Іван Міглазов. Зі мною у студії політичний експерт Сергій Годний та політичний консультант Петро Охотін. Доброго вечора. Доброго вечора всім. Вітаю, вітаю. У Нацбанку скаржаться на атаки з боку бізнесмена Ігоря Коломойського. Сьогодні у Центробанку проходило виїзне засідання парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. А під стінами фінустанови знову зібрався мітинг. Чого вимагали мітингувальники, знає Роман Барашев. Під Нацбанком оркестр та протест. Демонстранти у жовтих жилетах – борці з корупцією. І от ззаді, бачите, приклад беремо із жовтих жилетів Франції. Там вони чітко показали, як треба боротися за свої права. Франція – батьківщина всіх революцій. А навіщо ви бажаєте повернути Гонтарів? Щоб задати їх питання в юридичній площині, тут, а не там. Останньою краплею стало те, що чиновники банку були силовиками затримані на хабарі, де ми всі прекрасно знаємо з засобів масової інформації. І тому люди, громадська організація вийшла сказати своє «ні» корупції, тотальній корупції в Національному банку. У помаранчевих жилетах металурги Запорожжя та Нікополю вимагають відставки керівництва Нацбанку, кажуть, НБУ не виконує свою головну функцію – забезпечення стабільності гривні. Либо різкі підйоми, либо різкі спади української гривні, вони приводять до розвалу металургії, ну, крупних металургічних підприємств, які в основному із-за відсутствие збита в Україні, вони орієнтовані на збит за границу, тобто в валюті. Дуже сильно їхня діяльність підприємств наших металургічних, це такого, як Нікопольський завод феросплавів, Запорожський завод феросплавів, ну, багато підприємств металургії України, які дуже сильно залежать від курсу гривні. До металургів та борців з корупцією долучились обмануті вкладники. У 10 утра ми тут біжимо, стоїмо, кричимо «банду геть, банду геть», а банда навіть не вийде до нас і не скаже два добрі слова, що нічого, ну а дайте хоч таким, як я, старухам, що скільки ж уже можна тягнути. Мітинги під Нацбанком тривають уже другий тиждень. 25 листопада мітингувальники намагалися прорватися до будівлі фінустанови. Чому ви йдете? Чого ви перешкоджуєте? Хай люди зайдуть, хай люди зайдуть, чого ви перешкоджуєте? Ми хочемо зайти до цього. У Нацбанку такі протести вважають атакою з боку бізнесмена Ігоря Коломойського. Відповідне звернення оприлюднили на сайті фінустанови. Кілька тижнів триває сфокусована атака на Національний банк у формі замовних спекуляцій та наклепу у медіа, проплачених мітингів під стінами НБУ і навіть спроби насильницького вторгнення в НБУ тітушками. Ми вважаємо, що цей тиск на Національний банк здійснює олігарх та екс-власник Приватбанку Ігор Коломойський, який заборгував державі 5,5 мільярдів доларів, виведених з Приватбанку до націоналізації. У Нацбанку переконані, Коломойський хоче дискредитувати установу, уникнути відповідальності та не повертати гроші державі, а ще завадити співпраці з МВФ. Роман Барашев, Артем Захарченко, телеканал КРТ. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Сергій, ми тільки що побачили, звинувачують саме на сайті фінустанови і пана Коломойського. Скажіть, будь ласка, ну чому? Він вже не вірить, що до нього повернеться Приватбанк, і він вирішив Нацбанк привласнити? Ну, мені здається, знаєте, я переглядав, коли цей сюжет, що таке легке дежавю, ми так перенеслися на рік тому період, два роки тому, коли під стінами Національного банку відбувалися мітинги. З приводу пана Коломойського, моє особисте враження, мені здається, що занадто багато про нього згадувань останнім часом. Мені здається, що це йому навіть на руку, таким чином він повертається в активну фазу, активну політичну повістку. Ось, ми вже можемо зробити певні висновки, що
ті побоювання про те, що він має такий жорсткий вплив на адміністрацію нинішнього очільника Банкової, не зовсім виправдалися. Мені здається, що очевидно для багатьох експертів, що нинішня адміністрація намагається якимось чином, і ми бачимо меседжі, якщо потрібно буде, ми можемо про них говорити, позбутися впливу саме цього одіозного олігарха. На цьому наполягають і міжнародні фінустанови. Так, але він в всілякий спосіб намагатиметься, і це теж очевидно, намагатиметься про себе нагадувати, намагатиметься залишатися ось тим таким, знаєте, чоловіком, який формує, да, так, формує політичну повістку. Зрозуміло, що це мільярди, так, мільярди коштів, про це йде мова, зрозуміло, що це елементи політичної боротьби, зрозуміло, що за нинішню адміністрацію для неї таке, знаєте, важке рішення перед нею стоїть, зокрема, тому що в справі Приватбанку потрібно буде розставити всі крапки. Попередній керівник, попередній керманич держави ці крапки не розставив. Сьогодні вони, знаєте, так між двох вогнів. Але ми також бачимо з боку адміністрації, з боку Кабінету міністрів сигнали про те, що ніхто нікому нічого повертати не збирається. Не знаю, як вдасться. Ось, але те, що чинна влада намагається дистанціюватися від цього персонажа, да, від цього бізнесмена, скажімо так, олігарха навіть, і те, що він не дає це зробити, це теж очевидно. Очевидно, що це може бути розцінено, ці такі акції, які відбуваються під Національним банком, можуть бути оцінені як елементи політичної боротьби. Ну і знову повертаються такі зрозумілі терміни для нас, тітушки і все-все інше. Хоча я хотів би нагадати, що тітушка – це термін, який має певне відношення до певного періоду історичного в Україні. І ті люди, котрі там, ну, тітушками їх називати, ну, знаєте, ну, якби, ну, мені здається, важко. Ну, але елементи заробітчанства, можливо, повинні, можливо і є під цим законом. Але я не був би таким однозначним. А, ви маєте на увазі цих мітингувальників? Так, да, звичайно. Ну, хто був там, той бачить, так, наприклад, що є ті люди, котрі, наприклад, там сегментований протест, ті люди, котрі, можливо, мають якісь там зиск, інтерес і якісь їхні права, да? А є така загальна масовка, яка так певно для кількості. Яка приєдналася, яку приєднали, яка прийшла. Але дивіться, на що я хотів би звернути увагу. Це сигнал для влади, що, знаєте, в кількастах метрах від адміністрації, від Офісу Президента є протест. Знаєте, і ну, мені здається, що це певна небезпека для стабільності чинної влади. Є теж. Зрозуміло. Пане Петро, скажіть, будь ласка, ось ваш колега Сергій Годний каже, що це сигнал до влади. Але ж сигнал владі свого часу і постійно дають західні країни і представники міжнародних фінансових установ, що треба Володимиру Зеленському і владі дистанціюватися від олігарха Ігоря Коломойського. А на що ми всі пам'ятаємо, нещодавно Ігор Коломойський заявив, каже, на що нам то ці західні країни, давайте повернемося до Росії, вона нам надасть там 100 мільярдів там чи скільки. А наскільки ви зараз, ну, зі свого боку можете ось такі кроки Коломойського прокоментувати? Ну, однозначно, що дуже погано, коли в державі є людина, яка дуже впливова, але при цьому не обмежена якимись посадовими інструкціями. Тобто, в даному випадку, всякі самовільні висловлювання Ігоря Коломойського, його вплив на певні схеми в країні є негативом і є випробуванням для Зеленського. Ну, і якщо ми говоримо про ситуацію навколо Нацбанку і ситуацію навколо Приватбанку, то я особисто з нетерпінням чекаю 19 грудня, дня або ночі на День Святого Миколая. Адже ми знаємо, що неслухняним діточкам він приносить різочки, а в одного неслухняного олігарха 3 роки тому Святий Миколай забрав банк. Якраз 19 грудня 2016 року стало відомо, що в Коломойського банк забирають. І, судячи з його інтерв'ю, він не може з цією думкою ніяк змиритися, йде навіть всупереч певним заявам, всупереч певним сигналам закордонних інвесторів. Для чого Коломойський дав це інтерв'ю? Я думаю, що не випадково воно збіглося в часі з візитом МВФ в Україну. Тобто, таким чином Коломойський намагається показати, що в країні немає стабільності, і, швидше за все, хоче десь в кулуарах показати, що, як і в 2014 році, по стабільність треба звертатись не в Офіс Президента на Банкову, не на Богомольця в Міністерство внутрішніх справ,
Навіть не на Володимирську в СБУ, а звертатись потрібно до Ігоря Коломойського. І думаю, що десь він досі пригадує 2014 рік, коли він себе показував губернатором, який зупинив агресію. Адже це великою мірою тоді його інтересам відповідало. Зараз його заяви є більш деструктивними, і я думаю, що Зеленський і його команда мають не просто відмежуватися від Коломойського, але потроху переводити всі ці його висловлювання, які безперечно шкодять іміджу України, в юридичну площину. Зрозуміло. Давайте ми зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Мені би хотілося спросити ваших гостей. В Уголовному кодексі України є уголовно наказуема стаття за сокриття преступлень і за сокриття преступників. І мені би в цьому поводу хотілося спросити. От Верховна Рада не прийняла ТСК, щоб розслідували діла 2 мая в Одесі. Це ж навіть уголовне преступлення. Вони ж хочуть скрити преступників і преступлення. І к тому ж вони узаконили геноцид, направлений проти пенсіонерів. Я не даю бюджеті, що не прийняли, де пенсія намного ніж прожиточного кодексу. Це ж теж преступлення проти статті 46 Конституції. Я не представляю, ви согласны со мною, що це в Раді сидять преступники? Уже несколько раз доказав, що це. Ми почули вас, зрозуміло. Ну, в принципі, це зараз питання не відноситься до Коломойського, до Приватбанку, але ж питання зрозуміло. Давайте все ж таки відповімо, чому зараз українці в більшості своїй дуже часто кажуть про те, що українська влада – це преступники, які постійно і корупцію, і багато інших законів приймає, які йдуть всупереч навіть Конституції. Я продовжив би ось цей список, і, котрий назвав наш шанований глядач. Справа в тому, що не тільки ця влада така. Стосовно соціальних гарантій, тому що там названі були положення Конституції, і ці положення з приводу, така дефініція є в Конституції, що соціальні гарантії є непорушними, да, і жодні закони, які приймаються, або постанови, підзаконні акти, вони вважаються неконституційними. Маю на увазі ті, котрі обмежують і звужують соціальні гарантії наших громадян. Але в нас відбувається це від моменту прийняття Конституції. І, знаєте, кожна влада дозволяє собі зменшувати соціальні гарантії. Спочатку чорнобильцям, пенсіонерам, там, малозахищеним верствам населення. Ми дійшли до того, що прикриваються постійно відсутністю коштів в бюджеті. Ця влада не стала виключенням. Ця влада теж, малюючи нам захмарні перспективи, про 40% зростання ВВП за перші 5 років. Маємо 3% зростання ВВП в цьому бюджеті. Маємо бюджет, який ми називаємо соціальним, але це бюджет виживання. Тобто ніякого ривка, нічого подібного ми не будемо бачити. Маємо натомість запевнення, що питання може вирішити ринок землі і багато інших таких ліберальних, перепрошую, я би назвав це афер, тому що це реально афера. З приводу поставлених питань. Знаєте, ніколи в цій державі нічого не буде, тому що єдиний шлях для того, аби, ну, моя особиста суб'єктивна точка зору, єдиний шлях для того, аби вирішити і в цій державі зрештою запанувало таке поняття, як соціальна справедливість, коли справедливий перерозподіл матеріальних благ визначений в державі. Це можливо тільки за рахування, коли в кого щось заберуть і кому щось віддадуть. Таким чином, на мою точку зору, була би якась справедливість. Зокрема, в найбагатших категорій населення, зокрема, олігархів, про яких говорив пан Зеленський і говорили, це була така, знаєте, наріжний камінь його передвиборчої програми, що кожен буде президент і ми зробимо все по справедливості. Потрібно було починати з олігархів, але ми цього не бачили. Зараз пан Коломойський дає всі підстави для того, аби чинна адміністрація президента, зрештою і Кабінет міністрів зайнялися так званими надприбутковими сферами бізнесу, зокрема енергетика, зокрема, важка промисловість і багато-багато іншого. Спекулятивна частина, спекулятивний бізнес, ось той, яким займаються наші олігархи, надприбутки. Чи підуть вони по цьому шляху? Тільки в такий спосіб, відібравши в найбагатших, які, да, максимально збагачуються ось ті важелі впливу, оподаткувавши цю частину населення, тільки в такий спосіб ми зможемо говорити про те, що зможемо дати можливість найбіднішим верствам населення, зокрема,
незахищеним верствам населення, пенсіонерам, чорнобильцям, пільговикам ось цій категорії населення дати якісь преференції і полегшити якимось чином життя. Що стосується подій травневих в Одесі, сумнозвісних подій, то це політичне рішення. І ця влада, я, знаєте, чому не приймається, да, таке вольове рішення в цьому напрямку? Мені хотілося би вірити, що це тому, що, знаєте, пасіонарна частина населення саме от націоналістично налаштована, така реакційна частина населення може це сприйняти в штики і, знаєте, не дати можливість будувати, розбудовувати державу, вести її по шляху розвитку. Це знову єдине таки, сподівання, що стосується соціальної так, справедливості. Це є так, єдине сподівання, але на мою особисту точку зору, третьою вимогою, яку ставили перед паном Зеленським, перед слугами народу, українські виборці, та частина, яка підтримала зміну влади в державі, це все ж таки було поняття непорушності чинного законодавства, так званий термін «закон один для всіх», рівна міра покарання для всіх в разі скоєння злочинів. Якщо ми не розставимо крапки над «і», то перспективу побудови правової держави ми не матимемо. Тому я хотів би, щоб, звичайно, на це було звернуто увагу. Втім, перші кроки, котрі робить і адміністрація, і, скажімо, чинна Верховна Рада дають мені можливість сумніватися в тому, що вони йдуть законним шляхом. Тому що домінує революційна така необхідність, доцільність, а не законність, наприклад. Ну, я трохи додам до вашого, скажімо так, відповіді. Справа в тому, що, наприклад, соціальна справедливість в економічному плані, ну, як приклад, так, ми можемо зробити, ну, навіть що стосується оплати газу, ми видобуваємо газ власного видобутку, так, український газ, так, тобто який коштує там 2 гривні. Так? Але ж нам чомусь і влада українська, знову ж таки, я так вважаю, що це під впливом олігархів, а чомусь нам риночну ціну європейську виставляють. Розумієте, якщо ми видобуваємо газ для населення, ну, тобто власний газ, і для населення його вистачає, так? Тобто це 2000 гривень за 1000 кубометрів. Раніше вистачало, скажімо так, да? Раніше. Раніше, зараз це дефініція зміни. Тобто ось, будь ласка, соціальна справедливість. Не обов'язково щось у кого-то забирати і там ділити між собою. А що стосується політичної справедливості, все ж таки, дійсно, перед законом всі повинні бути рівні. Ми зараз бачимо, що адвокат загиблої Небесної Сотні, жінка, вона... Євгенія Закревська. Так, оголосила голодування. Вона, так. Голодування оголосила, розумієте? І знову ж таки, ми бачимо, 6 років не було розслідування вбивств на Євромайдані, не саме беркутівців, не саме мітингувальників, так, всіх. Тобто, і причому, до речі, дуже багато є свідків, дуже багато є відеодокументації. Це після того, як поспилювали дерева, ми знаємо, і дуже багато ліків, і навіть нещодавно генеральний прокурор заявив про те, що 90% справ по Євромайдану все ж таки кудись поділися, затерялися і не можна їх поновити. Те ж саме стосується і 2 травня, там, де дуже багато є і відео, і фото, відеоматеріалів, і свідків, звісно, свідків, доказів. Так, і свідків, які хочуть про це сказати, але ж їх чомусь не... хочу допускати. Будь ласка, у нас ще один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть мені, будь ласка. Я чую вас. Значить, хто там став відмінити Конституцію, закон про народні... природні ресурси. Це раз. 13 стаття. Це перше питання. І друге. Друге саме страшніше. Тому саме страшніше. Уже напроти 10 років мені дзвонять з усіх банків України, крім того, Ощадного банку, де Агрікольний дзвонить, що я заборгував їм тому 5 тисяч, тому 10, тому 15. І сьогодні мені знову прийшло смс-ки. До яких пір не буде у нас порядку у тому питанні, я хочу задати. Якщо в нас поліція, прокуратура, дайте, будь ласка, відповідь мені, скільки я можу терпіти?
питаю у тих працівників, що мені шлють, вони мовчать. І от зовсім гірше прізвище, це називається мені, і прислали СМС-ку мені, на що знаєте прізвище, я навіть не знаю, звідки то. Зрозуміло ваше запитання. Ну, насправді, все ж таки, я думаю, що вам треба... Ну, треба з'явитися до поліції, до прокуратури, і все ж таки, можливо, це просто шахраї. А ось на перше запитання, що стосується, будь ласка, пане Петро. Так. Ну, знову ж таки, дивіться, тут нічого відкритого немає. Питання до олігархів не в тому, що вони стали багатими під час приватизації. І чому вони стали багатими свого часу? Я писав Леонід Кучма в своїй книжці «Після Майдану», якщо не помиляюсь, у 2005 році, коли він чітко описав, що він боявся такого фермерства і великої кількості заможних людей, як у Польщі, враховуючи різні відмінності України, і поставив на національний капітал, тобто на олігархів, серед яких був його зять пан Пінчук. Але ми зараз можемо сміливо сказати, що ставка на олігархів себе не виправдала. Замість того, щоб захищати національний інтерес, вони досить нормально влилися в міжнародний капітал, досить чітко вибудували там свої схеми і над цим працюють. І зараз ми маємо таке явище, яке свого часу американський дослідник Чарльз Тілі називав «держава-рекетир». Тобто держава для свого функціонування, держава для того, щоб прогодувати певні групи, які називаються елітами, але ці еліти називаються так просто через те, що вони є при владі, фактично ховають правду про доступні ресурси для того, щоб їх монополізувати і мати з них прибутки. І питання номер один до олігархів – те, чому вони не модернізовують підприємства, тобто фактично роблять шкоду економіки, вибираючи ті ресурси, які залишились з радянських часів. І, власне, питання відкритих ресурсів. І знову-таки, це певний челендж для Володимира Зеленського. Він дуже любить різні конкурси, челенджі. Будь ласка, відкритий кадастр землі. Не так зараз в турборежимі. Все швидко робимо, швидко продаємо. І робимо певні такі засічки, щоб продати лише своїм. Ні, стоп, турборежим. Давайте відкриємо, зробимо аудит і тоді зробимо. Питання дуже наболіле. І його потрібно ставити на всіх шоу, всім експертам і піднімати. Тому що Зеленський прийшов на хвилі всенародної любові і зараз має за це відповідати. В нього був величезний кредит довіри. І ось уже цей пан, який за ним, це фактично не просто кремний виборець. Це дзвонять виборчі колектори до пана Зеленського, щоб він повернув свій кредит. Зрозуміло. Давайте перейдемо до іншої теми. Замить. Кабінет міністрів схвалив фіксовану на весь опалювальний сезон гарантовану ціну на газ для населення на рівні 8 тисяч гривень за 1000 кубометрів. За словами прем'єр-міністра Олексія Гончарука, українці від сьогодні можуть підключитися до спеціальної програми «Гарантована ціна на газ», яка захистить громадян від підвищення тарифів протягом опалювального сезону. Рішенням, яке ми сьогодні на уряді прийняли, ми гарантовано захищаємо українців від всіх негативних проявів, наслідків будь-яких можливих коливань на цей ресурс, на газ цієї зими. Тому ми впевнено входимо в зиму, у нас абсолютно достатньо ресурсів як України для того, щоб тарифи гарантовано не зростали. Раніше у НАК «Нафтогаз України» заявили, що у разі відсутності транзиту з нового року ціни на природний газ можуть підскочити майже до 13 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Сьогодні прес-секретар президента Росії Дмитро Песков заявив, що російсько-українські переговори щодо подальшого транзиту газу знаходяться в цейтноті. Нагадую, чергова тристороння технічна зустріч щодо транзиту газу має пройти 29 листопада. Шановні гості, шановні експерти, скажіть, будь ласка, ми тільки що, я про це казав, що 2 тисячі гривень коштує 1000 кубометрів газу власного виробництва. А зараз ми чуємо, що ось прем'єр-міністр Олексій Гончарук, ну, так би мовити, він про це каже з гордістю, що за 8 тисяч 4 рази українці можуть, як би так би мовити, застовбити за собою таку ціну, тому що вона може зрости до 13 тисяч гривень. Платіть наперед, чи можливо. Ну так я за що і кажу. Додати, платіть наперед, викуповуйте газ у нафто. Дивіться,
Що ми побачили? Продовж того, що сказав колега, «Нафтогаз», НАК «Нафтогаз» перетворилося на підприємство «Рекетир». Всередині держави воно перетворилося на реальне підприємство, котре, знаєте, рекетує українське суспільство під таким, знаєте, під такою завісою так званих вимог Міжнародного валютного фонду, всіляких там міжнародних наших так званих партнерів. Ось ця компанія ставить і диктує умови українському суспільству. І якщо в мене особисто, можливо, ще в якоїсь кількості експертів були якісь там сподівання про те, що все ж таки прем'єр-міністр буде прем'єр-міністром Кабінету міністрів України, то, знаєте, таке враження, що він вже є одним із, знаєте, штатних працівників або позаштатних працівників ось цієї рекетирської компанії НАК «Нафтогаз». Всередині НАК «Нафтогаз» ще є така компанія «Укргазвидобування». Це взагалі окрема історія. Але над всіма ось цими компаніями, рекетирами, і з цими організаціями, які, знаєте, просто плюють на інтереси українського суспільства, є президент України, гарант Конституції, який повинен повернутися до положення статті 13 Конституції України, в якій сказано, що земля, надра, все, що в землі, це все є спільна власність українського народу. І газ – це є одна із частин ось цього, знаєте, ось цієї спільної власності, ось звідти 2000 гривень, про які ми маємо природньо і справедливо заявляти, і мають говорити всі експерти. Але величезна кількість експертів про це, знаєте, намагається замовчати, тому що, перепрошую, найприбутковіша і, ну, знаєте, захмарно прибуткова компанія «Нафтогаз», ось, буде розповідати про те, що зараз вона виграла там арбітраж у «Газпрома», тобто, розумієте, держава всередині... Пан Коболєв вже отримав свої відсотки, але що Україна... А Вітренко вже пішов на підвищення в «Укроборонпром». Так, дивіться, тобто, що відбувається? Відбувається держава в державі. У нас єдина галузь, яка росте, показує надприбутки, і яку, в принципі, попередній Кабмін, ну, на завершення своєї каденції відкрито сказав, що контролювати не мали можливості, хоча це підпорядкований підрозділ, підпорядкована структура, зрозуміло, да, яку потрібно заслухати, подивитися фінансову звітність, чому такі кошти витрачаються. Ніхто нікого не слухав, ніхто нікого не викликав. Держава в державі. А тепер ми маємо ще нового прем'єр-міністра, який теж пристав на цю частину вимог. Знаєте, тут питання до правоохоронних органів. Можливо, тут є таємна змова. Можливо, тут є якісь певні елементи політичної корупції. А можливо, навіть і не політичної корупції. Але я думаю, історія розставить всі крапки. Якщо не будуть розставлені крапки, то ось цей, знаєте, терористична, перепрошую, але така, знаєш, з елементами терористичної діяльності ця організація, вона може просто звести на нівець усі спроби встановити справедливість. Це, пане Сергій, саме про ту соціальну справедливість, ну, яку ви казали. І я ж за що кажу, що Олексій Гончарук зараз ну, як перемогу, як реформу це надає він суспільству. Вдало так, знаєте, він так упражняється в виступах своїх таких численних. І, він вже навчився, да, він вже навчився від цього. На біле говорити чорне, на чорне говорити біле, в нього так гарно вдається. Я думаю, що в подальшому, можливо, він перейде в стендап якийсь своєрідний, коли його каденція закінчиться. Я думаю, що ну, йому недовго залишилося. Ну, він розраховує на 5 років, тому що програма у нього на 5 років. Насправді, ви щойно, Сергію, озвучили дуже страшну річ. І в мене інколи з'являється, що дійсно зараз є певна змова, метою якої є розпустити цей парламент і цей Кабмін після того, як буде відпущений ринок землі. А ще насправді ринку як такого немає, ми бачимо певний такий своєрідний чорний переділ, коли під гаслом патріотизму не пускають іноземних інвесторів на ринок землі. Але для чого це робиться? Швидше за все через те, що вже деякі люди, можливо, приближені до Офісу Президента України, планують спочатку скупити земельні банки, адже зараз немає цього обмеження в одні руки, про які часто говорилось, щоб потім з певним часом продати його трошки дорожче. Тому що, нагадаю, немає страху від ТНК як таких. ТНК можна змусити певним законом. Пане Петро, ми зараз поговоримо саме про ринок землі. Давайте зараз ми приймемо дзвінок нашого телеглядача. Ми дуже поважаємо кожного. Добрий вечір. Почую кожного, як казав класик. Добрий вечір. Я хотів предложення зробити насчет корупції. От щоб не створити біржу газову, наприклад, де кожна країна виставляє свою продукцію газу, скільки на ринок, а хто купив вже там, тот вже не. І цим нажислав ринок. І вже не буде політичної маніпуляції.
называется, не использовать экономически, не ехать договариваться, эти поклоны, идти на уступки. Выставляя, как биржа, что творит, выставляя Украину свою продукцию. Дякую. Насправді, ви знаєте, насправді я вам скажу, я працюючи в прямому ефірі, дуже багато речей, дуже чемних речей чую від наших телеглядачів і пропозицій, дійсно, які можна було б застосувати в нашій економіці і реформах. Можна коротку відповідь на питання? Будь ласка. Ви просто ж зрозумієте, що якщо запрацює запропонована вами біржа, то ті гроші, які зараз йдуть на високі премії і в кишені олігархів, підуть в державний бюджет України. І ми від цього виграємо, але дехто, хто має вплив на владу, програє. От і все. Тобто ніхто в цьому не зацікавлений для когось, саме з того. Когось, знаєте, для когось Україна – це домівка, це батьківщина, це рідна бізнес. Земля. А для когось це бізнес, для когось це об'єкт, для когось це, знаєте, як місце на ринку, там лоток, щось інше, для збагачення. Ось ті люди, вони являються, перепрошую, так званими громадянами Всесвіту. І їм все рівно. Знаєте, після мене хоч випалене поле. Але все ж таки, навіть там в Великобританії, в таких усталених демократіях, ось ці олігархи, люди, котрі мають старі великі гроші, вони розуміють, що олігархи вони виключно в тих державах, в яких вони народилися. А в інших державах вони, перепрошую, просто прийшли. І нашим олігархам до цього потрібно лише дійти. Вони, звичайно, цих речей не зрозуміють. Це такі високі матерії, які для людей, котрих збагачення. Давайте, у нас залишилось 25 хвилин прямого ефіру, ще... Багато цікавих тем. Да, багато цікавих тем, тому і саме про ринок землі продовжимо за мить. Народні депутати від партії «Слуга народу» пропонують у законопроєкті щодо ринку землі до другого читання зазначити 5-річну заборону на відкриття ринку землі для іноземців, незалежно від дати проведення референдуму та його результатів, а також посилити обмеження з концентрації землі в одного власника – та передбачити жорсткі обмеження для кола фізичних і юридичних осіб, які могли б купувати земельні ділянки після скасування мораторію. Саме ці зміни, як нам вдається, дозволять виконати головні умови суспільства, які зараз ставляться перед владою, перед президентом і перед парламентом щодо відкриття ринку сільськогосподарської землі. По-перше, доступ до цього ринку українських резидентів і нерезидентів. По-друге, фактична перепона для доступу компаній нерезидентів і фізичних осіб нерезидентів. І по-третє, створення перешкод для формування концентрації землі в одних руках. Пане Петрово, ви казали про ринок землі, і зараз ми бачимо, що є пропозиція від «Слуг народу», щоб зробити не через 2, а через 5 років, але ж всі, з ким я спілкувався, всі експерти, всі кажуть тільки одну річ, що з самого початку земля буде продаватися, тобто існує дуже багато схем продажу іноземцям і навіть тим самим росіянам. Бачите, ви читали новину? Зараз в Україну мають приїхати представники компанії Rothschild & Co., представники міжнародних інвесторів Олега Бахматюка, проти якого зараз розпочато справи по VIB-банку, і говорять про те, що фактично таким чином намагаються люди з Офісу Президента втамувати свої апетити щодо ринку землі, тому що Бахматюк є людиною, в якої якраз ці земельні ресурси є. І зараз Україна на порозі міжнародного скандалу, де фактично через те, що жадність фраєра губить, тобто одного з представників влади, ми можемо отримати конфлікт із закордонними інвесторами. І в даному випадку, це, мені здається, якраз дуже такий яскравий штрих до всіх цих благих намірів. Питання, чому не можна продавати міжнародним компаніям? Кому? Корпорації Kernel не можна продавати? Чи корпорації Monsanto, які вже працюють давно? А чому тоді продавати якійсь людині, можливо, якомусь там пенсіонеру, якому хтось дасть 5 тисяч гривень, що він просто підписав акт? Пам'ятаєте, свого часу була така афера під Києвом, коли студентів наймали, їм платили 500 гривень, вони приватизовували землю, потім одразу відмовлялися від неї і все. Муніципальна програма, навіть я сказав. Ні, на них виділялася земля. Справа в тому, що кожен громадянин України, він може, ну, скажімо так, може, не може, це все залежить вже від того, які у нього є знайомства і можливості. Може продати за 500 гривень. Ні, я маю на увазі для того, так, щоб отримати
право використати своє конституційне право, отримати до 12 соток – це підсадівництво, 2 га землі – це особливе селянське господарство і 25 соток – під забудову. І дійсно такі афери були, коли люди продавали своє право на отримання того чи іншого, іншої земельної ділянки. 100%. І зараз я боюсь, що знову такі якісь штуки. Тобто в цьому законопроєкті можна зараз внести, що ми не будемо продавати іноземцям 10-50 років. Ну, тобто, знаєте, там навіть, будь-які можна експерти, строки. Експерти, от, колеги, от я хотів би доповнити, в тому законопроєкті, який на сьогоднішній день без, да, без правок, без нічого, в перехідних положеннях закладена така міна заповільненої дії. Деякі експерти стверджують, що там є схема, по якій іноземці можуть купувати агропідприємства, які мають певний термін давності. Навіть в цьому законопроєкті. І те, що вони будуть там... схему комбрадорів. Те, що вони там... Це одна з... Те, що вони будуть розповідати нам про якісь там запобіжники, все інше. Ми ж то не суть обговорюємо. Ми вже обговорюємо, знаєте, симптоми тієї хвороби, яку хочуть, знаєте, привити українське суспільство. Тобто сам факт існування ринку землі. При неіснуючому державному механізмі контролю, при неіснуючому державному... Взагалі, регуляторної політики. Відсутності, повної відсутності. І саме головне, при повному кадастрі, перепрошую, де повністю є опис земель, де є відбиті межі. Цього ж немає в Україні. Ну, зараз дуже багато накладок зараз. І більше того, я вам скажу, так ви уявляєте собі, які будуть кайдашеві сім'ї, які будуть, знаєте, такі точкові можливі такі протистояння в регіонах за ту саму межу. І саме головне, при відсутності забезпеченого конституційного права громадян на отримання ось тих 2 гектарів, про які ви говорили. Ви особисто, колега Петро, ви маєте 2 гектари землі для ведення? Ні, не маю. Можливо, ви би хотіли, можливо, вас хтось запитав, ви реалізували свої конституції, а ми вже запускаємо ось цей механізм. Держава ще не встановила, перепрошую, справедливість в цьому питанні, тому що величезна кількість тих людей, які, я перепрошую, різні категорії, від атовців до, знаєте, до багатьох інших громадян, величезна кількість цих людей не реалізували своє право на отримання ось цих земельних ділянок, а ми вже починаємо запускати ринок землі. І це ми робимо на фоні, знаєте чого, на фоні постійних заяв про те, що ми можемо помилятися, але ми будемо виправляти ці помилки. Ось ця помилка може бути остання для української державності. Ця помилка може бути неприпустима, але мені здається, що чинна влада розуміє і, знаєте, так, в такому злочинному, перепрошую, такому зацепенінні чекає введення цього ринку землі і через коліно цих 240 слуг народу, які фактично розписуються в таких, знаєте, в злочині проти української історії. Ось все. Це, перепрошую, але не буду таким, на мою точку зору, це реально злочин проти майбутнього. Дійсно, дуже багато законів було прийнято в режимі, в турборежимі. Звичайно. Оце, про це я не хотів. От, дійсно, оце я додам теж. Моя точка зору. І колега, я дивлюсь, погоджується зі мною, Петро. Знаєте, от запитую багатьох своїх колег, політологів, там, з більшим досвідом. Нічого, історія має циклічність. Якщо вони зараз це запустять через... Побачимо через, можливо, ми, можливо, наші діти, буде це все знову повернуто, націоналізовано, на превеликий жаль, з кров'ю, але це буде повернуто. І земля буде у власності. Тому що якщо не буде право власності українського народу на землю повністю реалізоване, так як було закладено в Конституції, тому що, знаєте, ну не даремно так. Українського народу, всього українського народу, не просто селян, а всього українського народу. Ви запитаєте тих, хто писав. Нема графу селянин в паспорті. Так ось буде повернуто, буде, ну, будемо дивитися. Історія, вона не тільки сослагательного падежа, але... Коротше, друзі, наша позиція така, що швидше за все за реформою і продажем землі ховається якийсь обман, тому давайте бути пильними, висловлювати свій протест, щоб аналітики з Офісу Президента це бачили, а вони на соціологію звертають увагу. Я думаю, що Зеленський чудово знає, що зараз робиться і має сказати своє слово. Ну, я думаю, що все ж таки закон буде прийнятий, як завжди, в турборежимі і далі про штаки турборежим втрачаються штаки. Замить.
Заяви «Слуги народу» про турборежим виявились міфом. Таку інформацію оприлюднив Комітет виборців України. За словами його голови Олексія Кошеля, порівнюючи напрацювання Верховної Ради попереднього скликання, дійшли висновки. Проголосували практично однакову кількість документів. Інформація про турборежим фактично виявилась фейком. І ми маємо підстави, відповідно до наших досліджень, спростовувати міф про турборежим. Якщо ми подивимося на результати роботи Верховної Ради 8-го скликання і 9-го скликання за перші 3 місяці роботи, ми маємо підстави говорити, що ці результати фактично є співмірними. Ну, оскільки ми заговорили про цей саме турборежим, я знаю, що було 56, навіть ну, майже 60 законів прийнято вже Верховної Ради навіть вересні-жовтні. Зараз ми бачимо, що також саме буде прийнятий і в другому читанні ринок землі. Але що то Олексій Кошель каже, що турборежим – це все ж таки міф. Пам'ятаєте цей анекдот давній, коли чоловік перед побаченням з дівчиною поїв віагри, підготувався, на другий день з другом зустрічається, друг питає, ну як? Він каже, слухай, 7 разів, а дівчині як? Вона не прийшла. От турборежим – це щось подібне. 50 законів, 7 законів, якщо вони не продумані, то це як в цьому анекдоті. Дівчина не прийшла. І швидкість не означає якість. І тут мені здається, що якраз дуже погано, що поставили собі ставку кількість законів зробити. І за ними ми втрачаємо певну свою глибину, тому що постійно якісь нові теми. На мою думку, зараз потрібно сконцентруватися на аналітиці, моніторингу декількох важливих питань. По-перше, це ринок землі, про який ми говорили. По-друге, це боротьба з контрабандою. І ми бачимо, що зараз є ситуація навколо Альперіна, але ще не ясно, чи це Зеленський дійсно хоче жити по закону, чи, можливо, як пишуть деякі ЗМІ, таким чином свій вплив над митницею хоче встановити не реформатор Макс Нефьодов, а Валерій Хорошковський, якого ми знаємо з минулого життя. По-третє, це податкова реформа. І зараз ми бачимо, що проводиться детінізація Укрспирту. І Сергій Верланов, голова ДПС, говорить, що до кінця року має пройти податкова реформа. І бюджет наповнюватись не через тиск на бізнес, а через аналітичну роботу. Ну і звісно, що це питання миру на Донбасі, яке вже 9 грудня буде. От мені здається, на цих точках, і ще звісно, що друга частина медичної реформи, яка зараз проводиться. От мені здається, це сфери, які зараз є максимально важливими для українського суспільства. А те, що вони турборежим роблять, сексуальні скандали, можливо, вони спеціально все це запускають, щоб не обговорювали. Не звертали уваги на ті закони, які визначати наше майбутнє на кілька поколінь наперед. Обговорювали, що там Яременка, вийшов анал чи не вийшов. Знаєте, ну вибачте, не можна політику до такого плінтуса спускати. Можна, я продовжу тему, можна спускати, якщо, от очевидно для мене, якщо рейтинг Верховної Ради вже нікого не цікавить. І мені здається, що вони вже визначили для себе так званих цапів від бувайл. В цьому рейтингу однозначно Верховна Рада, але за нею, перепрошую, і ось вся фракція «Слуг народу», за нею, знаєте, стоїть... оцей річний термін, який вони нібито мають відбути. Ну, влітку ось, а на місці номер два – це, звичайно, Кабінет міністрів. Тому що ті заяви, котрі вони роблять, ось ці ініціативи, котрі вони собі, їм пишуть, і вони їх озвучують, ці ініціативи показують, що вони теж цапи відбували номер два. І ми будемо бачити, що в нас є призначені ось ці такі люди, які будуть йти на Голгофу, так звану, на ешафот, їх будуть страчати. Таким чином для нас буде створюватися ілюзія про те, що влада нібито очищується, а ось ці основні позиції, які ринок землі, передача повного контролю за Нацбанком, тому що ну, ні для кого не секрет, що Національний банк не зовсім з банкової управляється, і той самий Нафтогаз. Ну, до речі, що стосується Нацбанку, сьогодні був скандал саме і на офіційному сайті фінустанови сказали про те, що Ігор Валерійович Коломойський причетний до цього, фактично, начебто до рейдерського захвату цієї установи. І кому це вигідно? Бачите, кому це вигідно? Це вигідно тим, хто хоче нейтралізувати Ігоря Валерійовича Коломойського, але для українського суспільства питання не вирішується, тому що деолігархізація не відбувається. Так? У нас призначений один найстрашніший олігарх. Хто від того виграє? Інші олігархи. Українське суспільство від того не виграє. Пане Сергій, відтягується, у нас створюється ілюзія, тому що справа вирішується. У нас є дзвінок і є
цікава інформація, що стосується закордонних справ Російської Федерації, що стосується нормандського формату. Так. Тому їдемо далі. Дзвінок, кажуть, зірвався. У Кремлі планують на саміті нормандської четвірки закликати офіційний Київ почати прямий діалог з Донбасом. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. За його словами, представники попередньої влади казали, що ніколи не підуть на такий крок. Лунають такі теми і від чинної української влади, тому не ставить під сумнів Мінські домовленості. Це ставить під сумнів, заявив очільник російського МЗС. І додав, що Росія, як член нормандської четвірки, сформувала рамки, які лягли в основу цих угод, ключовим елементом яких є прямі переговори з Донецьком та Луганськом. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Залишилось 5 хвилин у нас прямого ефіру. Будь ласка, пан Петро, що ви маєте з цього приводу сказати, що стосується прямих переговорів нашої влади з окупованими тимчасово територіями, саме з їхніми представниками, як вважає Сергій Лавров. В Кремлі випустили певний такий гачок, на яку українська влада може піти. Може піти не через те, що хоче миру, а через те, що зараз мир на російських умовах, можливо, буде вигідний пану Коломойському. Він цього не ховає. Він говорить про кредити. Сказав, до речі. Він говорить про кредити. Мало того, по поправці Геруса ми бачимо, що купується російська енергетика, і Росія може собі дозволити ціну знижувати. І це йде на збитки українським підприємствам. Але тут ми ставимо питання, тому що в кого є підприємства, які цією енергетикою користуються? Правильно, виходимо знову-таки на цього бородатого дядечка з Женеви. Феросплавні заводи. Так, так, так. І в даному випадку дуже дивно, звісно, вимагати відстоювання національних інтересів від людини, для якої метою є отримання прибутку. І Зеленський тут мав би поставити крапку над «і». А по міжнародці, прогляньте, вийшла непогана стаття Стівена Пфайфера, колишнього посла США, де він досить чітко окреслив позицію США в цьому конфлікті. І, зокрема, закликав створити такий банк реконструкції Донбасу, куди мають війти основні фінансові установи світу. Таким чином ми уникнемо того, щоб за все, що відбувалося останні 5 років на Донбасі, платила лише Україна. Країна, скажімо так, слабкою економікою. Тому що поки що я від Зеленського не чув заяв з цього приводу. Є загроза в тому, що за екологічну, соціальну і гуманітарну кризу на Донбасі будемо платити ми. А це так буде важко. Навіть представниця голова ООН сказали, що після того, як буде мир, Україна повинна виплачувати репарації Донбасу. Ну, але для нас це буде непідйомно, навіть там це буде важко. Ну, звідно, я з цим погоджуюсь, і треба все ж таки залучатися і світову спільноту. Зокрема, ті країни, які проєкти підписували Будапештський меморандум свого часу, а потім просто зістрибнули. Так. Так, я погоджуюсь. В мене дві тези, доповню колегу. Ну, з приводу енергетичної безпеки української держави, знаєте, дійсно, у нас відбувається купівля енергії у наших сусідів, той час, як навіть завтра працівники атомпрофспілки вже, наприклад, анонсують, що в них розпочинається безстрокова акція протесту проти знищення ядерної галузі України. І це відбуватиметься в Києві. І, знаєте, і ми бачимо ось ці масові акції, виступи людей. Це вже є такий сигнал, що не все так гаразд в енергетичній галузі. Зокрема, з приводу нормандської четвірки, знаєте, це насторожує, тому що в переддень проведення ось цієї такої довгоочікуваної зустрічі в нас було ряд заяв очільника МЗС України, який говорив про нас є план Б, план С, там, знаєте, різні плани. Ось, хоча дипломати фахові чудово розуміють, що такі заяви, вони зашкоджують взагалі основні суті укладенню певних домовленостей. Якщо вже ви прийшли до цієї зустрічі, так, і там занадто така складна ситуація, то подібні заяви не повинні робитися, вони шкодять. Втім, ми пригадаємо заяву президента нашого пана Зеленського, який кілька місяців тому, коли був призначений пан Пристайко, сказав, що я не буду втручатися в діяльність Міністерства закордонних справ. Хоча це його прямий функціонал і це його прямі обов'язки. Мені здається, що це, знаєте, таке своєрідне загравання і можливість залишити собі шлях до маневру. Втім, вирішення основного питання миру – це є пряма відповідальність, персональна відповідальність президента Зеленського
його адміністрації, його офісу, тому що це була одна із основних вимог виборців, які обрали його. Люди втомилися від війни, люди пов'язують можливість зростання економічного вирішення соціальних питань за рахунок припинення військових дій, тому що їм розповідали 5 років, що ви живете погано, тому що на нас напали, на теренах України точиться війна. Все, потрібно ставити крапку, потрібно вирішувати питання миру. Втім, вирішення питання миру – це мінус 25% до вартості газу для України. Однак ми повертаємося, щоб зациклювати наш ефір, до того, що заявив пан прем'єр-міністр. 8 тисяч гривень і, знаєте, ні копійки назад. Це при умові, що у нас буде мир і маємо можливість на 25% знижити ціну на газ. Тому, знаєте, мені здається, що ми живемо в такому викривленій реальності. Але крок номер один – мир. Він все ж таки може перекрити рейтингові втрати для Зеленського. Мені хотілося сподіватися, що він це розуміє. Але це називається торгівля незалежністю, якщо, власне, дехто набуває з цього вигоду. І метою будь-яких таких домовленостей ставиться не збільшення престижу держави, не економічна стабільність, а вигода для окремо взятих деяких людей. Тоді це погано і це величезний злочин. Ну, звичайно, для окремих людей, яких ви маєте на увазі? Рейтинги? Політиків? Я говорю передусім політиків, а по-друге, олігархів, які мають вплив на цих політиків. І безпосередньо заробляють гроші на цій торгівлі незалежністю, але гроші виводять геть з України в Кіпр і в інші приємні юрисдикції. Знову ж таки, ви натякаєте на пана Коломойського. До речі, представники багатьох західних країн і світових фінустанов, до речі, МВФ, постійно казали Володимиру Зеленському про те, що треба дистанціюватися від олігархів і саме від пана Коломойського, тому що вони бачать в цьому вплив безпосередньо на українську владу. Але ж пан Коломойський нещодавно заявив, що нам вже не треба дивитися в сторону Заходу, а треба співпрацювати дуже плідно з Росією. Ми отримуємо 100 мільярдів там кредиту і так далі. 100 мільярдів кредиту, і куди вони підуть? На рефінансування на деяких феросплавних заводів? Це вже теж інше питання. Ну, я взагалі про цих 100 мільярдів думаю, що це фейк, який він спеціально запускає. Я думаю, що він запустив, але ж навряд чи Росія така дурна, що вона заплатить ці гроші. Це перше і друге. Росія скільки там? 3 мільярди? Я думаю, що рядовому, знаєте, обивателю російському запам'яталися ось ті 10 тисяч доларів за москаля, котрі висіли на кожному бікборді, які вивішував пан Коломойський на своїх відділеннях Приватбанку. Знаєте, думаєте, що це запам'ятається? Я впевнений в тому, що це запам'яталося, і я впевнений в тому, що, знаєте, кожному для історичної справедливості, да? Кожному необхідно буде відповісти за ті кроки і розставити крапки над і, які він чинив. Да? Що він робив там, пам'ятаєте ці тези? Де ви були вночі з 18-го, з 18-го на 19-те, да? Во времена ГКЧП? Будь ласка, пане Сергій, ну насправді Росія постійно каже, що армії і їх людей на території України немає, тому оці самі бікборди, що там 10 тисяч чи скільки за кожного москаля, це, знаєте, можна по-іншому трактувати, а я думаю, що все ж таки прагматики, бізнесмени. Офіцерів ГРУ з паспортами навіть їх показували, тому тут уже інше питання. Да. Це вже інше питання, так. І наостанок приємна новина. Українці матимуть довгі новорічні та різдвяні вихідні. Так, середа 25 грудня буде днем відпочинку з нагоди Різдва Христового за григоріанським календарем. Понеділок та вівторок перед Новим роком також будуть неробочими. Щоправда, їх доведеться відпрацювати напередодні 21-го.